принаймні той час, поки ми тут знаходимося, я би вам сказав, що це вже не регіональний фестиваль, тому що тут є люди з-за кордону, тут є люди з Києва, тут є люди з Дніпропетровщини. Тому я думаю, що, ну, принаймні ми помилилися, що це регіональний, це вже не регіональний. Це вже або міжнародний, або всеукраїнський фестиваль. Я би вам сказати, що дуже добре, що ми можемо вже зустрічатись в нормальному форматі. І все ж таки Опішня – це перш за все туристична привабливість. І я дуже радий і організаторам, що змогли організувати таке чудове свято, тому що, ну, Опішня, не дивлячись на те, що це невеликі такі межі цієї громади, але про Опішню знають вже навіть за межами України. І це дуже чудово. Тому що туристична привабливість, вона породжує інвестиційну привабливість. Але я думаю, одне з головних для мене особисто, що зберігаються традиції промислів. І оці наша така культурна ідентичність, національна ідентичність, ганчарство, оце все, ну, це все треба зберігати, підтримувати. Тому і я думаю, що це наша історія. І завдяки отаким от фестивалям, завдяки таким заходам, ми можемо молодому поколінню, нашим дітям, нашим онукам передавати ці історичні традиції. І, ну, ми повинні так само дбати про те, щоб вони знали про нашу батьківщину, вміли її любити, знали її історію. Тому мені дуже приємно, я ще раз хочу подякувати за запрошення. І дуже-дуже велика вдячність організаторам. І я думаю, що ми всі сьогодні будемо насолоджуватись цим прекрасним святом. Дякую.